Працівники Державтоінспекції стверджують, у нашому місті почастішали викрадення автомобілів. Так, якщо в листопаді було зафіксовано 3 подібних випадки, то за першу половину грудня вже 2. Всього ж з початку поточного року у Красноармійську зловмисниками було викрадено 12 автомобілів. В основному это происходит на микрорайонах города. Причина все та же. Люди оставляют автомобили без присмотра, особенно в темное время суток. Автомобили не оборудованы сигнализацией, легко доступны преступникам. Они их открывают, заводят и уезжают. У більшості страждають власники недорогих машин. Викрадають вази, москвичі, ланусы, тобто автівки переважно російського або українського виробництва. За словами Олексія Бочарова, автовласникам вдалося повернути лише половину викраденого транспорту, на відміну від минулого року, коли розкрили всі 6 угонів. Водночас почастішили і випадки крадіжок особистого майна із салонів автомобілів. Злодії беруть практично все, що потрапляє в поле зору – магнітоли, акумулятори, залишені або забуті сумки, барсетки, портфелі та інші цінні речі. І майже в усіх випадках – із автомобілів, які надовго залишалися без нагляду. В первую очередь нужно автомобиль ставить на охраняемой стоянке, либо в гаражных кооперативах под охраной, чтобы не было возможности легко проникнуть в автомобиль. Автомобиль был под присмотром, то есть не было легко доступен. Так, наприклад, згідно із 289 статтею Карного кодексу України, за викрадення автомобіля передбачається позбавлення волі на термін від 3 до 12 років, залежно від частини статті.